не пройшла. За локті візьміть. За локті. Подивіться, я вас побачу, все весь дій, як ви рветеся тут. Поплюйте. Вчора не вийшло, думали сьогодні зробити. Да? І опять туди же. Думали реванш. Вчора вимітили 15 людей в час взриву на логістичному вокзалі в Волгограді. Сьогодні загинуло 12 людей в час взриву в автобусі. Насправді це жахливі речі, які абсолютно не знаєте. Це відчуття. Хочу, щоб... Але... Трошки пропаде зв'язок, ми вшановуємо ще раз хвилиною мовчання разом з Києвом жертв, що загинули внаслідок теракту в Волгограді. Що ж, на роботу що ли будемо водити? Ну дайте ж, ёлки-палки. Не наше діло. В городі навіть слова не дають сказати. Він вже давно не твій. Ні, депутату. Так ви що себе тут так говорите, вибирали? Я ж вам хочу сказати. А що ви хорошого тут скажете? Пойдемте. Вот прийомно, ми кожен день приймаємо людей. Всіх приймаємо, сусідня чай. Так, приймаєте, так. Вот пока сьогодні ви приймаєте. Це ж мій город, такий же, як і вас. Покажіть про цю, так вона рекомендує. Поважайте, будь ласка, у нас хвилина мовчання жертвам теракту. Ви говорите під час хвилини мовчання. Це якої поваги ви заслуговуєте після цього? Це облрада Донецька. Це ж ваше, говорять. Що ж ви нас обвиняєте? Як це ваше? Ви почали розмовляти.